Доброго дня, мене звати Діана, я менеджер компанії Student Travel. Отже, починається наш вебінар, присвячений освіті за кордоном, а саме в Канаді. З нами буде представник Saskatchewanського університету Хелена. Доброго дня, Хелена. Доброго вечора. Чудово, ви вже спілкуєтесь українською. Отже, почну з того, що взагалі робить наша компанія, хто ми є. Починаємо. Отже, наша компанія існує вже понад 10 років та займається освітою за кордоном. З нами співпрацюють всі досвідчені співробітники та менеджери. Більшість з наших менеджерів вже також навчались за кордоном і мають певний досвід як студента. Ми відвідуємо партнерські навчальні заклади, ми відвідуємо різні конференції, ми спілкуємося з університетами, з представниками, зі школами і займаємось взагалі повним спектром, який охоплюється цією професією, і подаємо заявки наших студентів до навчальних закладів. Також ми є організаторами програми авторського курсу підготовки закордонний абітурієнт та надаємо можливість студентам отримати ті знання, які необхідні для майбутнього навчання та перебування за кордоном. Також наша компанія займається та організовує авторські поїздки тур-вузами Канади, що передбачає освітній процес, так би мовити, для отримання інформації та ознайомлення з навчальними закладами. Наша компанія також є партнером British Council і є провайдером тестів IELTS, тобто ми допомагаємо вам реєструватись та записуватись на тести IELTS. Також ми займаємось реєстрацією та оформленням та підготовкою для вас літніх таборів або мовних курсів для вас та ваших дітей. Тобто немає ніяких обмежень по віку, по країнам. Ми співпрацюємо з різними країнами, та в нас є різні партнерські навчальні заклади, які надають можливість покращувати свої мовні знання, незалежно від мови. Це може бути як англійська, німецька, італійська, тобто залежно від ваших побажань. Отже, починаємо нашу презентацію. Let's start, Helena. Thank you, Diana, for a lovely introduction. So, as Diana mentioned, my name is Jelena. I'm data enrollment specialist at Saskatchewan Polytechnic, and along with Diana, I'm going to be your host today. So let's start with our agenda today. The next 20 minutes will be dedicated to giving you a general overview of what makes Canada, Saskatchewan, and Saskatchewan Polytechnic unique. The advantages of studying here, the list of programs that we offer to international students, support available to students, English language requirements, cost of living, application methods. So I will let Diana translate for those that don't speak English. Окей, thank you. Отже, наші наступні 20-30 хвилин будуть присвячені тому, щоб дати вам загальний огляд на те, що робить Канаду, Saskatchewan та Saskatchewanський політехнічний університет унікальними, які є переваги навчання, які надаються перелік яких програм і пропонуються для іноземних студентів, підтримки, які надаються університетом для студентів, які надаються вимоги стосовно рівня знання англійської мови для майбутнього вступу, та яка вартість навчання, процес подачі, терміни подачі та життя і перебування взагалі в Канаді. Okay, we can move to the next slide and talk a bit more why Canada. As you can see, it's self-explanatory. Canada is one of the world's safest countries. Canada is well known for the hospitality, affordability, high quality education, and inclusive multicultural spirit. The United Nations consistently ranks Canada as one of the world's best places to live. Yes, winter might be cold, but the people here are very warm and welcoming. 96% of international students recommend Canada as a study destination. So let's translate this slide. Окей. Отже, Канада вважається та є дійсно однією з найбезпечніших країн світу. Вона добре відома своєю гостинністю, доступністю, високоякісністю та інклюзивним мультикультурним духом.
Взагалі, Організація Об'єднаних Націй постійно оцінює Канаду як одне з найкращих місць для життя у світі. І 96% іноземних студентів рекомендують Канаду як місце для навчання та для майбутнього працевлаштування. Канада взагалі вважається найнебезпечнішою країною світу для іноземних студентів, тому що особливо для українців, тому що в Канаді найбільша українська діаспора, тому підтримку українці наші отримують завжди від наших співвітчизників. Thank you, Diana. And why Saskatchewan? And I think I overheard that Diana mentioned Ukrainian diaspora here in Canada. And I have to say that Ukrainian diaspora is very strong in Saskatchewan. I'm located in Saskatoon, and there is very strong Ukrainian community that tries the best they can to support Ukrainian immigrants and Ukrainian international students that come from Ukraine. So I'll go through this slide quickly. So why should you choose Saskatchewan? Saskatchewan offers affordable living costs. It is definitely less expensive than larger cities. You can see here on the map a location of Saskatchewan. I'm guessing that weather is very similar to weather that you have in Ukraine. So our winters are closed and cold, and that's not new to Ukrainians. So we offer affordable living costs. It is sunniest province in the country. Free healthcare is available to international students. This covers doctor visits, hospital care, diagnostic services. It doesn't cover things like glasses, eye exam, prescription drugs, chiropractic, etc. Free health. We mentioned just free health care. The Saskatchewan Growth Plan has a roadmap to create 100,000 more jobs. So there are plenty of job opportunities in Saskatchewan, and unemployment rate is 5.5%, which is really low. Graduate retention program provides a tax credit for graduates who live and file an income tax return in Saskatchewan after graduation. And what does that mean? That means that international students can receive up to $6,400 of their tuition back in the form of a tax credit after studying with Sask Polytechnic. It is very important to mention SINP as one of the best provincial nominee programs for international students in the country. The Saskatchewan government is actively trying to attract young people to the province and introduce new pathways even during the pandemic. We have the lowest percentage of 18 to 64-year-old people in the country, and this is the labor force. So there are lots of job opportunities in Saskatchewan. Our Saskatchewan economy is primarily comprised of agriculture, oil, gas, manufacturing, mining, such uranium, potash, minerals, diamonds, forestry, biotech research, and technology. There are newcomers getaway centers in all of the major communities in Saskatchewan, including Saskatoon, Regina, Mojo, and Prince Albert. So there is support to all new residents, permanent or temporary residents in Saskatchewan. So, Okay, Yes. Отже, дуже багато інформації. Тож, чому необхідно взагалі обирати Saskatchewan? По-перше, Saskatchewan пропонує доступні ціни на життя. Це є однією з найсонячніших провінцій в країні, можливо, вона найсонячніша взагалі в цілому. Також надається безкоштовне медичне обслуговування, доступне для іноземних студентів. Це охоплює як візити до лікарів, лікування в лікарні, діагностичні послуги, але не поширюється на окуляри, на перевірку зору, на пластичну хірургію та на стоматологічну допомогу. Що стосується плану розвитку Saskatchewan, то він містить дорожню карту створення до ще 100 тисяч робочих місць, і рівень безробіття в провінції становить 5,5%.
Це надає можливість студентам знаходити місце для працевлаштування навіть в період навчання. Також існує така програма збереження випускників GRP, яка надає податковий кредит для випускників, що проживають і подають декларацію про доходи в Саскачевані і після закінчення навчання. Студенти можуть отримати до $6400 США назад у вигляді податкової пільги після навчання в університеті Саскачевану. Також є така система, яка називається SINP. Це найкраща провінційна номінальна програма для іноземних студентів. Уряд Саскачевану активно намагається залучати молодь до провінції та поступово запроваджує нові шляхи навіть під час пандемії. Також необхідно зазначити, що економіка Саскачевану в основному складається з сільського господарства, нафти та газу, виробництва та видобутку корисних копалин, лісового господарства, біотехнологічних досліджень та технологій. Окей? Thank you, Diana. Yes, so unfortunately, we won't be able to play this video as this platform doesn't support it, but we will share it with everyone who attended this session. So you can learn more through our video, how Sask Polytech looks like, and more about our campuses. We will share 2 links with you after the presentation. So let's talk now a bit more why we should choose Saskatchewan Polytechnic to start there. And there are a couple of reasons. First of all, we offer more than 80 degree, diploma, certificate, and industry training programs for international students. Program length and admission requirements vary for each program. The majority of our programs are 1 or 2 years in length, which is less compared to traditional university, where most programs are 4 years long. We have 93% graduate satisfaction rate, which means our graduates are satisfied with programs that they completed at Sask Polytech. And we also have a close connection with industry leaders, which is very important as there are many job opportunities in Saskatchewan. Each of programs has program advisory council, comprised of industry reps who review the curriculum annually to ensure that we teach what is relevant for the current employment market. New programs undergo a rigorous approval process that concludes with approval from the Provincial Ministry of Education. A vital part of the approval process is ensuring there are jobs for graduates after they complete our programs. 93% of employers would hire a Sask Polytech graduate, again, which is significant as our graduates are ready to work as soon as they graduate from our programs. Tuition is affordable and can be found on our international page, or Diana can share it with you. Small classes. Small class sizes allow for for individual instructor attention and support. It also gives students the opportunity to get to know their classmates and have close connection with their instructors. Our students have a 94% employment rate within 6 months to 1 year of graduation. So it means that our students find jobs very fast after completion of the program. Hands-on learning, applied skills, that is significant component of all Sask Polytech programs. So these opportunities basically allow students to apply what they learn in the classroom to real-world situations, so they can gain practical knowledge. Окей. На жаль, на попередньому слайді не вдалося загрузити відео. Ми вам надішлемо в чат-боті кожному з присутніх на вебінарі. Стосовно даного слайду та того, що розповідала Гелена, є декілька причин, чому студенти обирають Saskatchewan Polytechnic. По-перше, те, що університет пропонує понад 80 навчальних програм для іноземних студентів із отримання дипломів, сертифікатів та галузевих навчальних програм. Тривалість програм та вимоги до вступу відрізняються залежно від програми, і більшість з програм тривають від 1 до 2 років.
Близько 93% рівня задоволених випускників, що також надає ще одну зіроньку університету. Університет має тісні зв'язки з лідерами галузі, і тому кожна з програм має консультативні ради за програмою, які складаються з представників галузі, що щороку переглядають навчальну програму, щоб переконатись, те, що вони викладають, максимально відповідає самому ринку праці на поточний час. Нові програми проходять ретельний процес затвердження, який завершується схваленням Міністерства освіти провінції. Це також є важливою частиною процесу затвердження і забезпеченням в майбутньому роботою для випускників за завершенням ними програм. Вартість навчання в університеті дуже доступна, її також можна знайти на міжнародній сторінці або на веб-сайті університету. Також ще однією причиною, чому необхідно обирати Saskatchewanський політехнічний університет, є те, що класи навчання невеликі і надають можливість індивідуально звертати увагу і підтримку викладача. Це також надає можливість студентам познайомитись зі своїми однокласниками та розвивати свої навички спілкування та навчання. 94% студентів, випускників, які є випускниками Saskatchewanського політехнічного університету, працевлаштовані протягом терміну від 6 місяців до 1 року після закінчення навчання. Тобто це дуже великий відсоток насправді, тому що для реалізації та для подальшого працевлаштування навіть в Україні людям доводиться приблизно півроку, рік шукати роботу. Тобто це дуже короткий термін для Канади. Також надається можливість практичного навчання учням для того, щоб застосувати свої теоретичні знання на практиці та в роботі в період стажування. Thank you, Diana. Yes, next slide. Is about our 4 campuses and 4 different cities where we have our 4 campuses located. First one that you can see in this slide is Moose Jaw. It is located on the Trans-Canada Highway just west of Regina. Population of the city is 35,000 people, so small community that really welcomes international students, and we have currently approximately 800 international students at Sask Polytech campus in Moose Jaw. Second picture shows Prince Albert. It is located in the center of the province, in center of Saskatchewan. The community is a bit larger than Moose Jaw, 43,000 people, and currently has about 250 international students at PA campus. Third picture shows Regina. It is actually capital of Saskatchewan and home to provincial government. The population of Regina is approximately 230,000 people and currently has about 400 international students. And last but not the least, campus where I am located is Saskatoon, and it is largest city in the province. Current population in Saskatchewan is 270,000 people, and we roughly have about 500 students in Saskatoon. Окей. Отже, зараз поспілкуємось про кампуси, які розташовані в 4 містах Саскачевану. Перший – це Moose Jaw. Він розташований на Трансканадському шосе на захід від Реджайни. Має населення близько 35 тисяч людей і славиться своїм природнім мінеральним курортом. В кампусі Sask Polytech Moose Jaw навчається приблизно 800 іноземних студентів. Наступний кампус розташований в Принц Альберт, знаходиться в центрі провінції та відомий як Ворота на північ. Населення громади становить приблизно 43 тисячі осіб і близько 250 з них іноземні студенти, які відвідують кампус в Принц Альберт. Третє місто, де розташований кампус, це Реджайна, яка є столицею Саскачевану, і розташований уряд провінції та футбольна команда. Населення Реджайни становить приблизно 230 тисяч осіб і близько 350 іноземних студентів відвідують кампус у місті.
І останній кампус розташований в Саскатун, найбільше місто в провінції, де розташована галерея сучасного мистецтва. Населення міста становить приблизно 270 тисяч осіб і приблизно 450 з них іноземні студенти, які навчаються в Саскачеванському політехнічному університеті. На жаль, на наступному слайді повинно бути відео кампусів. Ми також їх надішлемо вам в чат-бот для ознайомлення, для детального перегляду. Okay, Thank you. Also say that the video on the next slide isn't possible to move on. Yes, we will share video after the presentation to learn more about 4 campuses. It's different when you see visuals and can see how it actually looks like. So we will share that with you. In this slide, I apologize, we can see how our schools are organized. These are our schools, and programs are basically under umbrellas of certain schools. For example, School of Business has a number of programs that are offered to international students. Let's move to the next slide, and we will see actual programs here. We offer more than 80 programs to international students. Most programs, as I mentioned, are from 1 to 2 years long. Some are 3 years long. So 1-year programs are certificate programs. 2 years programs are diploma programs. We also offer postgrad programs, which require a bachelor degree in specific field of study as academic requirement to qualify for the program. So high school students won't qualify for postgrad programs. Basically, students that completed degree in certain field would qualify for postgrad programs. Most our undergrad programs require grade 10 or 12, depending on the program, maybe some specific requirements, academic requirements like math, English, etc. And I'll let Diana translate this before I go to the next slide. Yes. Отже, повний список шкіл і програм можна передивитись та знайти на веб-сайті університету. Ви також побачите, що, наприклад, школа бізнесу пропонує ряд бізнес-програм для іноземних студентів. Також університет для іноземних студентів пропонує понад 80 програм, в тому числі 50 з яких, або навіть більше, програми бакалавріату. Також є понад 10 програм післядипломної освіти, для яких потрібен ступінь бакалавра в певній галузі навчання. Є однорічні, дворічні та трирічні програми. Це програми диплому, сертифікату та післядипломної освіти. Більшість програм бакалавріату вимагають від 10 до 12 класів, залежно від програми. Тобто це передбачає, що українські студенти після 10 класу можуть вступити на певну програму. Тобто необхідно мати повну середню освіту. Yes. Thank you, Diana. Before I move to the next slide, I'll just mention that most of our programs are offered in September, so fall intake, that's our major intake. We also offer a short list of programs in January and March. We are currently processing applications for September 2003. We will talk more about that. So let's move to the next slide and explain what are bundle programs. Bundle basically means that student can apply and pay application fee for one program and be accepted in 2 different programs that are related. We have different kinds of bundle options. We have certificate bundles like undergraduate programs like parts management and automotive service technician or auto body, different combinations. And we have postgrad certificate bundles, which means student can apply, submit one application, and be accepted in 2 postgrad programs. These bundles are already created, so students can't combine different programs. It has to be already structured that we have available for international students. So I'll let Diana translate that.
Отже, спеціальні програми Saskatchewan Polytechnic пропонуються як пакети. Тобто за допомогою однієї заявки студенти можуть подавати заявку та бути прийнятими на обидві програми. Це в майбутньому допомагає отримати більш тривалий дозвіл на навчання та дозвіл на роботу після закінчення навчання, що дозволяє студентам залишитись в Канаді довше. Зверніть увагу на те, що не всі пакетні програми доступні для кожного прийому. Тобто це необхідно буде індивідуально переглядати, і наша компанія вам допоможе в цьому. Yes, Thank we you, can Diana. continue. Yes, we can talk now a bit about programs that have co-op work terms incorporated in their schedule. So Saskatchewan Polytechnic is a leader in providing paid and practical cooperative education opportunities. It is a win-win partnership between students, Sask Polytech, and employers. So you can see here some programs that have co-op work terms. So business diploma programs, business information systems, civil engineering, etc., which means that students from these programs, for example, from business accountancy, go during spend term 3 working in the industry. So we have team that helps students find co-op jobs. Students are paid at the same time while working and making some money. Students gain work experience, which helps them significantly after completion of the program to find jobs. So, Diana. Окей. Отже, університет також надає можливість працювати, тобто проходити стажування під час навчання, і це стажування може бути оплачуваним залежно від програми. Ви бачите зараз на екрані варіанти програм, які передбачають стажування та умови спільної роботи. Ознайомтесь, будь ласка. Можемо продовжити. Yes, we can continue. Yes, we can go to our last slide here on campus support. So I'll go through everything listed here. First one on the list is accessibility services. Saskatchewan Polytechnic is committed to ensuring equal access to students with disabilities. So there is support for students that have certain disabilities. Career and employment services. So we have additional support for students that need to write their resume, cover letter to prepare for the interview, contact with employers. Saskatchewan Polytechnic also organizes business dinner and career fairs attended by many companies who are interested in Sask Polytech students and graduates. So lots of job opportunities. This is great opportunity for students to network with business community and build their own network. Childcare services is offered at 3 of Sask Polytech locations: Saskatoon, Prince Albert, and Regina. So for students that have families, there is childcare available. Counseling services, they are completely confidential and include support for both academic and personal issues. Health services with access to registered nurse on campus. Learning services, this is very important to mention. There are services in place to help students with basic mathematics learn effective communication, develop strong writing skills, and robust study strategies. Online learning support, that's basically technical supports, and as we have online study software, so if students are having trouble with any of those, then learning support can help with that. Wellness services, including nutrition and mental health support. And each of our campuses has a bookstore and libraries, fitness and recreation facilities, food services, cafeteria, and student association. Okay, I will translate right now. Отже, Saskatchewanський політехнічний університет на базах всіх кампусів передбачає певні програми підтримки для студентів. Послуги доступності Saskatchewanський політехнічний університет прагне забезпечити рівний доступ для студентів з обмеженими можливостями, тому робить все, щоб
особам з обмеженими можливостями було зручно навчатись та вони не відчували себе якось по-іншому. Також на базі кампусів існують послуги з кар'єри та працевлаштування. Що це означає? Це прямий контакт з роботодавцями, онлайн-дошки вакансій, тобто кампус організовує певні програми, певні бізнес-вечері та ярмарки вакансій. Працівники кампусу допомагають студентам з написанням резюме та супровідних листів, з підготовкою до співбесід. Та також, коли кампус організовує певні бізнес-вечері та ярмарки, на них також бувають присутні багато компаній, що зацікавлені в студентах та випускниках цього університету. І це дуже чудова можливість для студентів в майбутньому налагодити контакти для бізнес-спільноти. Також існує на кампусі послуги з догляду за дитиною. Вони пропонуються на кампусах Саскатауна та Пенсильванії і Реджайни. Також є можливість консультаційних послуг, що передбачає повністю конфіденційну та виключну підтримку як з академічних, так і з особистих питань студента. Медичні послуги, які передбачають доступ до зареєстрованої медсестри на кампусі. Навчальні послуги – це послуги, які можуть допомагати учням відновити академічні навички, отримати допомогу з базової математики, навчитись ефективному спілкуванню та розвивати сильні навички письма і надійні стратегічні навчання. Підтримка онлайн-навчання – це послуги технічної підтримки, оскільки є програмне забезпечення для онлайн-навчання. Якщо виникають певні проблеми з будь-якими з них, тоді підтримка навчання може в цьому допомогти студентам. Кожен кампус має книжкові магазини та бібліотеки, заклади для фітнесу і відпочинку, кафетерії, місця для харчування. І також є така студентська асоціація, з якими вона надає послуги з охорони здоров'я та стоматології, захищає інтереси студентів, надає певні юридичні послуги і безкоштовні податкові послуги. Yes, we can continue. Thank you, Diana. I actually didn't see a few more slides hidden here, so we have few more to go through, and this one is very probably the most important one for everyone. Average international student's tuition is between $15,000 to $23,000 per year, which means if the program is 2 years long diploma program, 2 years would be times 2. Fees. Fees include student association, extended health plan, Coop, fees, etc. And depending on program can go between 500 and 2,000 Canadian dollars. We are talking in Canadian dollars here because we are Canadian school. Book estimates are based on buying books in a bookstore, but also students can buy used books and that can go between 700 to 2,500. And we have here other supplies as well, depending on the program, can be uniform, safety gear, etc. Living expenses, depending on lifestyle, can go between $10,000 to $15,000. So, for example, if student would choose to live with friends and pay less rent, that would reduce cost of living. So I'll let Diana translate this. Окей. Отже, на екрані ви побачите середні розходи протягом року і вартість навчання. Взагалі вартість навчання залежить від програми та від кампусу і починається від $15,000 до $23,000. Тобто це залежить від програми зазвичай. Також необхідно враховувати, що треба буде витрачати кошти на книжки та на навчальні матеріали. Це може бути як нові книжки з магазину, також можуть бути використані, і вартість приблизно від $700 до $2,500. Також необхідно мати на увазі, що треба мати додаткові кошти для перебування саме в Канаді. Витрати на проживання залежать від способу життя студента і, наприклад, якщо жити з друзями, це буде дешевше, ніж жити поодинці.
Тобто в середньому витрачається приблизно від 10 до 15 тисяч доларів на рік. We can continue. Yes, let's talk a bit about living costs. As I mentioned, it depends on the lifestyle. The average international student in Canada will spend approximately from 1,500 to 2,200 per Canadian dollars per month. We can see housing here. It can be from $600 to $900. You know, if students have roommates, they can probably pay less rent if they're sharing accommodation. The same refers to utilities, groceries, and the other costs listed in this slide. Transportation is from $45 to $75 per month, depending what is the campus that the student choose to study. For example, Moose Jaw and Prince Albert are smaller communities, so it is possible to find accommodation within walking distance, so students don't need to pay transportation. Utilities. That is approximately $250 per month, and it is including electricity, water, heating, internet, cell phone. So that can cost from $80 to $100, but if students use prepaid SIM, that can cost less, or if they use the phone that they already brought from their home country, that can be unlocked. So groceries, $250 per month. There is room for everything listed here to save more money or to spend more depending on the lifestyle. Окей. Отже, зараз на екрані ви бачите приблизний розподіл коштів та витрат протягом місяця. Це буде приблизно, залежно від образу життя, від 1,5 до 2200 доларів на місяць. Витрати треба включати проживання, це приблизно від 600 до 900 доларів, на транспорт від 45 до 70 доларів, комунальні витрати приблизно 250 доларів на місяць, телефон, певні якісь розваги, кафетерії, це також додаткові витрати. І на екрані ви бачите приблизну вартість. Це вартість приблизна залежно від розташування, тобто кампуса, залежить від міста, залежить від того, який образ життя ви звикли взагалі проживати. Тому це все дуже індивідуально, але це приблизний розподіл витрат протягом місяця. We can continue. Yes. Now let's talk a bit about the application process. We have two admissions method. First and the most popular is first qualified, first admitted, which applies to most of our programs that we offer to international students. As I mentioned, our major intake is September, so fall 2023 applications are open now. We open them year ahead so students can apply and have enough time to apply for study visa and make arrangements to arrive to Canada. We don't have application deadline, so as our cohorts are small, most of our programs are offered in small class sizes from 25 to 30 students. We close applications when programs are full. So we don't have exact deadlines, and that's why we typically suggest to apply as soon as you can in order to get seat in certain program. Applications are considered complete when you apply for the program and provide us with all required documents. We also have winter and spring intakes, January and March 2024 will be open soon as well for those that are interested to apply for those intakes. However, most of programs that we offer in January and March are business related or postgrad programs, so there is no huge selection of programs. Most of our engineering programs, or not most, all engineering programs are basically offered in fall. Competitive entry is quite different for first qualified, first submitted.
we only offer two programs with this admissions method. One is Bachelor of Nursing, the other one is the Practical Nursing program. There is deadline and basically time window to apply for those programs. So applications open October 1st, we close on February 15th. Students have a deadline to submit documents, which is March. And we only offer few seats to international students in those two programs, Bachelor of Nursing and Practical Nursing. Отже, що стосується взагалі процесу подачі заявок. Є два процеси. Перший – це перший кваліфікований або перший доступний, та за конкурсною заявкою. Перший кваліфікований, він працює протягом всього року, тобто немає певних дедлайнів, і чим раніше ви подаєте заявку та отримаєте кваліфікацію, тим більше у вас шансів отримати місце. Це використовується цей метод подачі документів для більшості програм університету і немає кінцевого терміну подачі заявки. Тобто заявка вважається завершеною після отримання всієї відповідної документації, і вона завжди відкрита для наступних двох прийомів. Прийоми відбуваються інтейки в вересні, в січні та в березні. Коли програма заповнюється, починається список очікування. Тобто ви подаєте заявку, якщо програма відкрита. Якщо вона вже заповнена, студенти не можуть подавати документи, але вони будуть в списку очікування. Якщо хтось відмовляється, за списком посідає місце, тобто з кінця. Отже, також є конкурсний вступ. Це невелика кількість програм передбачає таку систему. Це програми, які користуються високим попитом, і до них допускаються студенти з найвищим академічним рівнем або додатковими критеріями відбору. Період подачі заявок взагалі відбувається з 1 жовтня до 15 лютого кожного року. І також треба мати на увазі, що є спеціальні вимоги до володіння англійською мовою. Тобто конкурсні програми включають спільний бакалавр медсестер, яке доступне в Реджані та Саскатуні, і практичне медсестринство, яке доступне тільки в Реджані. Це дві програми, які передбачають конкурсний метод вступу та подачі заявок. We can continue. Yes. So, if you're an international student who wants to study Sask Polytechnic program, you need to have a recognized level of English. Two different tests are listed here. So, for example, Duolingo English test score of 105 overall score of band is requirement. IELTS score of 6.5 overall is also requirement. We accept other tests that are not listed here. It can be found on our web page, TOEFL, and etc. So if you meet academic requirements for our programs, but you don't meet English language requirements, you may apply for conditional admission by indicating that you're interested in your English for academic purpose program. We call it EAP. We offer this program online and on campus, and the EAP courses are designed to assist students in gaining the English skills and confidence needed to be successful at the post-secondary level. After completion of the EAP course, students, EAP level 2, I should say, students would qualify for our programs and meet ELP. Separate application is not required to apply to study English. It is sufficient to apply for one of Sask Polytech post-secondary programs and indicate that you would like to study English, and you would be considered for both options. Tuition for EAP course goes from $3,765 for pre-AP lower levels. So this is the tuition per course, or if you have high English level scores, you can go for EAP 1 or EAP 2 course, and tuition is per course $4,500 Canadian dollars. So Diana, you can translate this part now.
Отже, якщо іноземний студент вступає за програмами Saskatchewanського політехнічного університету, він повинен мати достатній та визнаний рівень англійської мови. Університет приймає тести Duolingo, тести IELTS. Наприклад, якщо це IELTS, ваш бал повинен бути 6,5, якщо це Duolingo, це повинно бути 105 балів. Також можливі ситуації, що ви не відповідаєте вимогам до вступу на академічну програму, але не відповідаєте вимогам до англійської мови. Ви можете подавати заявку на умовний прийом, вказавши свій інтерес до програми з англійської мови для академічних цілей. Незалежно від рівня англійської мови, університет може допомогти розвивати англійську для академічних цілей, передбачаючи онлайн-курси та курси, які проводяться на кампусі. Ці курси розроблені для того, щоб допомогти студенту отримати навички англійської мови. Тобто, за допомогою однієї заявки, ви, коли подаєте заявку на програму вищої освіти, автоматично вас будуть розглядати як претендента на програму EAP, якщо у вас бал IELTS нижче 6,5. Тобто ви подаєте документи на одну з програм після закінчення середньої школи, і вас вже записують на EAP-програму для навчання та для покращення своєї англійської мови, яка необхідна буде при навчанні саме на цій програмі, яку ви обрали. Yes. So you can translate. You can continue. Yes, I can continue with the next slide. Thank you, Diana. So if you're ready to apply, our wonderful agents can help you definitely with that. I'll just go through timelines here to understand the process better and when you should apply for the program. As I mentioned earlier, we already opened applications for next academic year, which would allow students enough time to make arrangements to get acceptance to apply for study visa, as currently study visa processing time is extremely delayed. So if you apply, for example, for the program today, it will take from 2 to 3 days to receive email from Sask Polytech with your Saskatchewan Polytechnic unique identification number, and this will also you will receive email that will provide you with access to my Sask Polytech portal and Sask Polytech email address for all communication that will go between school and student prior to program start date. Also, when you apply, you will need to provide us with scanned color copies of your documents, PDF files. Diana definitely can help with that as well, to make sure you prepared all the required documents. And when we receive all of that, application goes to the processing queue. Approximate processing time is 15 days. I can say that often it gets done within a couple of days, depending how international admissions are busy. But most of the time can be done within a week or so. Once you get acceptance letter will be available in my Sask Polytech portal. You have 30 days to pay tuition deposit. Tuition deposit required to hold seat is $10,000. Okay, if students don't pay that, we will withdraw application and consider the student is no longer interested in the program. If you are accepted, pay deposit, you should apply for study permit, and make sure that you don't show up in Canada earlier than 1 to 3 weeks prior to program start date, because that's recommended time. So you can have enough time to prepare, make arrangements, and be ready for school start date. Окей. Отже, на екрані ви бачите взагалі повну хронологію процесу подачі та сплати. Зараз розповім. Коли ви подаєте заявку, ви отримуєте ідентифікаційний номер протягом 2-3 днів. Це включає також доступ до My Sask Polytech та електронну адресу для всіх повідомлень, які будуть надходити протягом вашої заявки. Приблизно через 15 днів вас приймуть, ваші документи будуть прийняті, і тим часом ви починаєте процес подачі документів на отримання візи та інших необхідних документів для того, щоб прибути в Канаду. Протягом 30 днів ви повинні будете сплатити депозит,
І потім за 1-3 тижні до початку занять вам необхідно буде приїхати до Канади та влаштовуватись, розміщатись для того, щоб починати навчання. Що стосується залишку вартості за навчання, необхідно сплачувати до того, як починається заняття. Тобто, якщо заняття починається 1 вересня, вся сума сплати за навчання повинна бути покрита. Yes. That's all. Thank you, Diana. That was all from me. You can, I guess, continue Ukrainian. I'll be here for additional support. Thank you very much. Отже, наша компанія також підготувала акції та знижки для наших студентів, майбутніх абітурієнтів зараз. Ми пропонуємо знижку 5 тисяч гривень на послуги нашої компанії. Звичайна вартість наших послуг, як ви бачите, 22 500 гривень, але зараз для тих, хто дійшов до цього етапу вебінару, може натиснути «Отримати знижку», зверху у вас буде ця послуга, і ви отримаєте знижку, вона за вами закріпиться, і наші менеджери зв'яжуться з вами для того, щоб обговорити всі питання реєстрації та отримання знижки. Нагадую, що ми займаємось повним процесом подачі документів до університету. Ми займаємось комунікацією з університетом, ми подаємо всі документи від вас. Ми можемо вам надавати приклади необхідних документів, якщо це необхідно. Ми також допомагаємо з розміщенням, з оформленням медичної страховки, з усім процесом, який взагалі виникає. Наша компанія вже існує понад 10 років, і ми знаємо, які проблемні питання можуть виникати протягом першого року навчання або перебування. Ми також, кожен менеджер супроводжує свого студента протягом року під час роботи з ним. Ми надаємо всі відповіді на запитання, які у вас виникають. Якщо ми чогось не знаємо, ми дізнаємося разом з вами. Тобто ми допомагаємо у вирішенні всіх проблем, як побутових, так і з навчанням пов'язаних. Також хочу вам розповісти про нашу програму «Закордонний абітурієнт», про яку я казала на початку нашої презентації. Це наша авторська програма. Вона передбачає, як би мовити, 2 сфери розвитку. Це підготовка до складання тесту IELTS та розвиток soft skills. Soft skills взагалі є однією з найважливіших комбінацій навичків, які має мати студент. Ми цю програму розвинули протягом певного періоду, коли дізнавались про якісь проблеми, які виникають у наших студентів під час навчання, коли ми були самі за кордоном та навчались деякі наші менеджери. Тобто ці soft skills допоможуть вам розвити навички в публічних виступах, написаннях есе, як співпрацювати в групах в навчальних закладах іноземних. Тобто у нас цього немає, на жаль, і ми на особистому досвіді це передбачили та підготовуємо вас для того, щоб вам було легше навчатись. Також, що стосується тесту IELTS, він є дуже специфічним і незалежно від того, як ви знаєте англійську мову, у вас, якщо не було досвіду або змоги якось ознайомитися з цим тестом та спробувати себе, вам буде дуже складно його скласти, тому наші викладачі з англійської мови будуть готувати вас та допоможуть вам у цьому. І зараз у нас діє знижка для наших відвідувачів вебінару. Ви можете також отримати знижку на зарубіжного абітурієнта, і вартість буде замість 18 100 – 14 500 гривень. Отже, натискайте, ми будемо обробляти ваші заявки і будемо вам допомагати в цьому. Окей. Можливо, у когось є певні питання. Можете писати. Я бачу, що вже написали декілька запитань. Почнемо з першого. Добрий вечір. Отже, з якого віку чи класу треба починати підготовку? Дивіться, якщо ви плануєте навчатись взагалі за кордоном, у вас має бути повна середня освіта, і для цього ви можете вже залежно від ваших мовних знань подавати документи. Тобто, якщо ви зараз, наприклад, в 10 класі, це дуже гарний термін та період для того, щоб підготуватись, вивчити мову, покращити свої знання, скласти іспит та не поспішати у подачі документів. Якщо ви в 11 класі, тоді у вас вже не так дуже багато часу,
тому що оформлення візи також займає певний час. І, наприклад, як в даному випадку університет не надає дедлайнів, але програма може закриватись тоді, коли вже закрита кількість місць, тоді вам треба поспішати. Тобто залежить від того, що ви обираєте. Ви можете зв'язатись з нашими менеджерами, дізнатись про все детально. Менеджери вам допоможуть організувати процес подачі та зорієнтують вас з термінами. З якого віку чи класу треба починати підготовку? Підготовка, так, вибачаюсь, це питання вже було. Коли починається набір на програму? Як я вже зазначала, набору на програму немає терміну, тобто ви можете вже подавати документи. Є 3 інтейки в вересні, в січні та в березні. Тобто, якщо у вас вже є можливість, вже є диплом, вже є результати оцінок, ви можете подавати. Або якщо ви бажаєте навчатись наступного року в вересні 2023 року, ви можете вже подавати ваші документи. Чи можу я подавати документи на вересні, якщо мені буде 17 років? Чесно кажучи, це залежить не від віку, а від того, скільки у вас років навчання в школі. Тобто, якщо у вас є базова середня освіта та диплом про завершення базової середньої освіти, то ви можете подавати ваші документи. Так, скільки коштує в середньому навчання? Вартість навчання вже була вказана, приблизно, залежно від програми та кампусу, складає від 15 тисяч до 23 тисяч. Це тільки вартість навчання. Також треба мати на увазі про поточні витрати, про перебування в Канаді, тобто розміщення – це також певні будуть витрати додаткові. Чи можна працювати під час навчання, чи заважає це навчальному процесу? Отже, під час навчання, якщо працювати не за програмою стажування, ви можете, але якщо працювати під час навчання за програмою стажування, у вас є певні періоди, певні часи та години, скільки ви можете працювати. Зазвичай, якщо ви працюєте не за програмою стажування, у вас є 20 годин на тиждень для того, щоб працювати, а під час канікул ви можете працювати 40 і більше годин. Але треба мати на увазі, що це залежить від того, як вам буде зручно та чи зможете ви адаптуватись. Тобто, на мій погляд, на перші місяці не треба так влаштовуватись на роботу, тому що треба буде адаптуватись та надати собі час для того, щоб звикнути до цього ритму життя. Скільки часу треба на підготовку до IELTS? Все, чесно кажучи, залежить від ваших знань з англійської мови. Ви можете записатись на нашу програму «Зарубіжний абітурієнт». Він передбачає 16 тижнів програми, по 80 хвилин буде кожне заняття, і ці заняття будуть в маленьких групах, по 3-4 чоловіка, тобто вам буде зручно спілкуватися з викладачем, викладання буде виключно англійською мовою, і ви якраз покращите і свої знання для складання тесту IELTS, і, можливо, будете розвивати свої soft skills. That's all. It seems that I answer on all questions. Так. I'm sorry, I was muted. I could Yes. see that you're doing a great job, so I didn't interrupt. Thank you so much. Yes, there is a question. How many programs can choose student at the same time to be applied for sure? Okay, you can submit a few different applications, but you can only study one program at the same time. You can't study multiple programs at the same time, as physical presence in school is required. So, student that wants, for example, to study 2 different postgrad programs, business management and project management, can apply at the same time for 2 programs and study business management as the first program and project management as a second program, and that would be considered bundle. But at the same time, student can study only one program. Отже, подавати ви документи можете на декілька програм, але обираєте одну остаточну, на якій ви зможете навчатись.
Так. So Yes. So basically, within 30 days after acceptance letter date, student needs to decide what's the program that wants to study and pay tuition deposit for that program. So if student is accepting a couple of programs at the same time, student would need to decide within 30 days what's the program that he wants to study. If students are not sure about program reference, we can work on that, explain more about programs, so there is no need to apply for multiple programs. Окей. Отже, дивіться, у вас буде, якщо ви будете на 2 програми, наприклад, прийняті, у вас буде можливість протягом 30 днів до сплати депозиту вирішити, на якій програмі ви захочете навчатись. Коли розпочинається зарубіжний абітурієнт? Програма «Зарубіжний абітурієнт» розпочинається 27 жовтня. Це буде перше заняття, тому поспішайте, тому що місць не дуже багато вже залишилось. Скільки років навчання потрібно для вступу на бакалаврську програму? How many school years need to have student to be applied on bachelor program? Okay, we typically don't offer bachelor programs. We have one. We actually have a Bachelor of Nursing that's separate one. High school is minimum requirement, but as this is competitive program, we also have often students applying that completed degrees in certain field, etc. So they have more education, as more education brings more points. So that is for Bachelor of Nursing. That is a very specific one. We also offer Bachelor of Construction Management, which is 2 years long program. So we offer year basically 3 and 4 to students that have a diploma in related field. So this basically refers to students that have post-secondary education in one of construction related fields from back home. Окей. Отже, ви можете побачити на вебсайті варіанти бакалаврських програм. Для того, щоб навчатись на бакалавріаті, вам треба вже закінчити буде наші українські 11 класів, і ви подаєте документи до навчального закладу для того, щоб бути зарахованим. Залежно від програм є певні вимоги, тобто можуть бути програми також доступні після 12 років навчання, тобто наші 11 років і плюс перший рік, 1 рік фаундейшн програми для того, щоб бути зарахованим на програми. Is a very specific field that student is interested, student that ask about a bachelor options. Can you repeat, please? So student that ask question regarding bachelor degree programs, is student interested in specific field of study? No, they just ask how many years they should study at school to be applied on a bachelor program. Yeah, we don't have too many bachelor, only 2. As we are Polytechnic, most of our programs are year or 2 or maximum 3 years long. Окей. Навчальний заклад надає тільки за 2 спеціальностями бакалаврські програми, так як це політехнічний університет. Вони також пропонують 1, 2 та 3-річні програми сертифікатів та дипломів. Стосовно питання про зарубіжного абітурієнта. Дивіться, 14 тисяч – це за скільки занять? Занять буде 16 тижнів, 2 рази на тиждень по 80 хвилин. Будуть міні-групи по 3-4 людини в одній групі, залежно від вашого рівня знань з англійської мови, будете розподілені. Тобто буде наданий вам вступний тест з англійської мови, для того, щоб викладач мав уяву певну про ваш рівень знань з англійської мови. І після цього ви будете розподілені на групи. Та будете вивчати англійську мову та підготовлюватись до складання іспиту IELTS, і будете розвивати ваші soft skills для майбутнього навчання в університеті.
скидка на ваши услуги только если подаем документы в этот вуз или можно и в другие? Дивіться, наша компанія займається взагалом освітою за кордоном, і тому немає ніякої прив'язки до певного навчального закладу. Коли ви з нами укладаєте договір та сплачуєте за вартість наших послуг, ми подаємо вас до 3 університетів, тобто ви обираєте програми, ви обираєте університети для вашої, так мовити, гарантії або певної подушки безпеки. Ви можете подати декілька навчальних закладів. Якщо ви не будете зараховані в один навчальний заклад, ви можете бути зараховані в інший. Тобто ми це все робимо, і незалежно від того, який це буде університет, яка це буде країна. It seems that it's all. There are no questions. So we can end. Отже, ми дуже були раді вас бачити. Зараз я передам слово, так би мовити, Хелені, для того, щоб з вами попрощатися. Yes, you can say something. Yes, thank you so much for your patience with us, and I hope you proceed with the application for one SAS Polytech program or SAS Polytech programs, and see you here in September. Okay, thank you very much. Thank you. Хелена буде рада. Так, Хелена буде рада вас бачити при подачі заявок та буде рада допомогти вам у вступі до навчального закладу. Отже, закінчимо наш вебінар. Будемо раді бачити вас наступного тижня. У цей же час вам у чат-бот буде приходити повідомлення про нагадування. Слідкуйте за новинами. До зустрічі. Thank you. Thank you. Good night.